У Бразилії масово стрибали до книги рекордів Гіннеса. 245 учасників зібралися на мосту в муніципалітеті Ортоландія, аби одночасно стрибнути на канатах з висоти 30 метрів. Новий рекорд з наймасовішого стрибка на канаті ще мають офіційно підтвердити представники книги. Попередній світовий рекорд у 2016-му також встановили в Бразилії. Тоді стрибнути зважилося 149 людей. Неповторне відчуття, це було божевільно. Ви стрибаєте, а далі чистий адреналін. Це неймовірно. У мене стався серцевий напад. Я не міг говорити, не міг ходити, але все позаду. Я щасливий, що став одним з рекордсменів.